Вибух в багатоповерхівці по вулиці Юрія Коваленка пролунав о 9:23. Від гучного звуку прокинулася 10-річна кропивничанка Анна Таровик. Дівчинка була вдома сама, злякалася, подумала, що в будинок потрапила ракета. Перепугалася, бо подумала, що там окупанти, що ще. Ось, спочатку я написала в групу в нас класу, там, ну, Ірина Петрівна, наша вчителька. Ось. Так, вона знає, що робити. Потім я сховалася, я не спіла вдітися, нічого не зрозуміла. Ось, потім я пожарним позвонила. Подзвонила 101, вони сказали, і сказали, це безкоштовно, і знала, яка ситуація, і що їй робити. Там мені двері відкрили, тому я не могла сама відкрити. Так, рятувальники. Уже на подвір'ї будинку Аню чекала мама Анастасія. Квартира родини на 4-му поверсі. Потрапити в помешкання поки не можуть, хвилюються за тварин. У нас два своїх котики, зараз два цуценяти ще на перетримку, бо я волонтер, окрім своєї роботи, допомагаю там викинутим тваринкам. То у нас у ванні живе два цуцики і два своїх коти. От я за них переживаю, як вони там чи там все ціле. Ну а квартира, то будемо якось восстанавливати. Попередньо причина вибуху – витік газу. Він стався у квартирі на 6-му поверсі. Тут вилетіли вікна та пошкоджені стіни. Постраждав житель квартири – 50-річний чоловік. Його госпіталізували. За попередньою інформацією, руйнування несучих конструкцій немає. Зруйновано міжкімнатні перегородки, балкон, вікна і пошкоджено двері сусідніх квартир. Наразі на місці події працюють рятувальники, це 8 одиниць техніки і 31 чоловік особового складу. Пошкоджені і сусідні будинки, понівечені авто, що були припарковані у дворі. Свою машину оглядає Анастасія. На момент інциденту жінка була не вдома, про вибух дізналася вже з новин. Сам балкон здвинувся, ну так внизу видно вулицю, саласок зійшов. І оці всі механізми, що відкривання, закривання вікон, дверей, тобто некоректно закриваються, так балкон на двір шатається. ЛПК пошкоджено, ну тут саме більше кусок плити. Воно він, ось вмята ця, крило вмяте, царапане, і отак, ну, порож, двері. Екстрене засідання провів міський штаб. Збирають інформацію про заподіяну матеріальну шкоду. Поки в будинку триває експертиза, відключили його від комунікацій. Власники інженерних комунікацій проводять роботи по відключенню цього під'їзду. Це газові, водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Далі вже після обстеження будемо виясняти, що ми будемо робити з ними далі, з цими комунікаціями. Управління торгівлі забезпечує відселення і людей. Наприклад, у нас передбачено готель «Турист». Нині на місці працюють правоохоронці. Відкрили кримінальне провадження. За вказаним фактом поліцейськими розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством правил пожежної або техногенної безпеки. У разі доведення вини порушнику загрожує штраф, обмеження або ж позбавлення волі до 3 років. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.